Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабія ТВ Новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У перший день весни у Білгород-Дністровському відбулося засідання госпітальної ради 7-го округу. Турист з Ізраїлю намагався ввести до нашої батьківщини наркотики. В Ізмаїлі продовжують боротьбу із злочинністю. Про те, як постають справи, говорили під час засідання сесії міськради. Залучення інвестицій. Білгород-Дністровський район в очікуванні приємних змін. Яку обрати сукню, колір, тканину та фасон? Підготовка до шоу «Міс Акерман 2019» триває. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У наступному сюжеті мова піде про проєкт Австрійської агенції розвитку та програми розвитку ООН, спрямовані на поліпшення рівня добробуту та життя мешканців Білгород-Дністровського району. Розлогіше Тетяна Коваль. Бюджети населених пунктів або району. Іноді грошей не вистачає, аби покращити стан комунальних установ. І аби це зробити, краще залучити міжнародні інвестиції або прийняти участь у грантових програмах. До цього процесу долучилися і у Білгород-Дністровській райдержадміністрації. Да, дійсно, нами було відпрацьована низка цілих проєктів іноземних, європейських проєктів. І один із таких проєктів – це Австрійська агенція розвитку ПРООН, де Білгород-Дністровський район виграв 3 гранти. На перший грант – це в Семенівській сільській раді будуть замінені вікна в школі. Другий грант – це в Приморській сільській раді в дитячому садку будуть замінені вікна і двері. І в Підгірному буде придбана сучасна овочосіялка для сільськогосподарського кооперативу. За словами Сергія Ільченко, загальна сума проєкту складає близько мільйона гривень. Приблизно по 200 тисяч гривень призначені на заміну вікон та дверей у школах та 600 тисяч на придбання техніки. І всі 3 проєкти вже профінансовані. Наразі чекають приємні погодні умови. До роботи можемо приступати, як тільки буде більш-менш нормальний температурний режим. А стосовно сіялки, її замовили, зробили аванс, проплатили і чекають, поки італійці її на спеціальному заводі зберуть, тому що це буде іноземна, сучасна. Ну, певно, що в Одеській області буде одна із кращих сіялок сільськогосподарських культур, овочевих культур. Як каже Сергій Ільченко, це важливий крок у розвитку Білгород-Дністровщини. Аби вдалося реалізувати все заплановане, посадовці співпрацюють з Євросоюзом. Це перша ластівка, далі у нас вже є відповідні співпраці з цією агенцією і з іншими. До нас приїздять, спілкуються, і ми маємо на меті в 2019 році залучити відповідні грантові кошти для того, щоб покращити і соціальну і інфраструктуру, і культурну, і економічне становище нашого району. Сергій Ільченко розповів і про плани на 2019 рік. Він обіцяє бути досить плідним. У нас працює відділ економічного розвитку на чолі з молодим фахівцем. Постійно проводиться робота по моніторингу відповідних заявок і замовлення грантів. Ми відпрацьовуємо кожну заявку, постійно співпрацюємо з усіма компаніями, які надають ці проекти. Я певен, що ця робота принесе досить непоганий результат, і ми в 2019 році зможемо залучити ті чи інші проекти до нашого району. Тобто робота продовжується, вона системна. Отож, сподіваємося, що у 2019 році вдасться прийняти участь в інших грантах та виграти їх, адже це піде на користь усіх мешканців району. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. У Білгород-Дністровському в березні місяці розпочнеться навчання у місцевій антикорупційній школі. Ми об'явили набір, і до кінця цієї тижня всі бажаючі можуть заповнити анкету, пройти відбір і стати учасниками такої школи. Кого ми чекаємо? Ми чекаємо наших активістів городських, ми чекаємо наших журналістів, дуже сильно приглашаємо, тому що ця тема теж може бути їм цікава. Мы ждем просто жителей нашего города, которым не безразлично то, что происходит у нас. Мы с нашими участниками, которые пройдут отбор, будем разбираться в том, какая система органов в Украине занимается расследованием коррупции. Чиновники заполняют декларации, их размещают на сайте. Как их читать, что там искать, какие там есть нарушения или какие могут быть нарушения.
Предусмотрены в рамках школы очень интересные эксперты, которые будут освещать эти темы, о которых я сказала, и ну, еще некоторые другие. Мы будем говорить о коррупции в земельных вопросах. Мобільні поліклініки. Більше 18 тисяч мешканців Одеського регіону отримали консультації. Загалом фахівці здійснили виїзди до населених пунктів 20 районів. Про це розповіли у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. У лютому до кожної команди залучили додатково дитячих лікарів, хірургів, дерматологів і стоматологів. Завдяки цьому вдається одночасно оглянути дітей у навчальних закладах і дорослих у мобільних поліклініках. Протягом березня виїзди буде здійснено ще до 6 районів регіону. Після чого роботи не зупиняться, медики відправляться у інші куточки області. Упродовж цього тижня вони працювали у Болградському, Ізмаїльському та Арцизькому районах. За потреби пацієнтів направляють на додаткове обстеження чи лікування у заклади вузькоспеціалізованої меддопомоги. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ОДА. У перший день весни у Білгород-Дністровському відбулося засідання госпітальної ради 7-го округу. На порядку денному 6 питань, що обговорювали присутні та які проблеми вирішували, дивіться далі в сюжеті. 1 березня на базі Білгород-Дністровської районної лікарні відбулося засідання госпітальної ради 7-го округу. З 17 членів присутні 10, кворум є. На порядку денному 3 основних питання та стільки же серед різних. Про підсумки роботи закладів охорони здоров'я з лікувальної та фінансово-господарської діяльності за 2018 рік доповідають головні лікарі закладів охорони здоров'я міста та району, тобто нашого округу, первинного та вторинного рівня. Друге питання – про стан виконання програми «Доступні ліки» в окрузі номер 7. Просимо доповісти нам лікарів первинного рівня та з району у начальника управління соціального захисту та охорони здоров'я райдержадміністрації. Третє питання про затвердження графіку виїздів госпітальної ради в громади округу з презентацією плану розвитку госпітального округу номер 7 на 2019-2023 роки. Ще три стосувалися інформація про санепідситуацію в окрузі станом на 21 лютого, підсумки затвердження плану розвитку госпітального округу та створення сайту. Перше, з чого розпочали, це звіти за 2018 рік головних лікарів первинної та вторинної ланки міста та району. Є певні проблеми – нестача сімейних лікарів, застаре обладнання, а також фінансування програм. За минулий рік програми фінансувались на 18-20% від потреби. У нас зараз опять починаються проблеми з територіальними громадами. Чому? Тому що бюджет, коли ми формуємо, у нас йде бюджет від району один бюджет, один від одної територіальної громади, другий, третій. Та передає гроші, та не передає гроші. А ті говорять, а чому ми повинні давати гроші, а чому так? Ну, я думаю, що через течение цього року може как-то устепениться і как-то воно вже буде по-другому працювати, тому що есть понятие у одних, а у других нет понятий. Почему-то Шапский сельский совет, территориальная громада идет сразу на все, и в смысле с понятием к этому относятся, дают. Староказачин уже тоже начинают давать. Ще одне проблемне питання стосувалося послуг лікарів-травматологів. Як проводити розрахунки, яке фінансування? Присутні вирішили. Рекомендувати головним лікарям закладів охорони здоров'я первинного та вторинного рівня здійснювати постійний контроль за наданням якісних медичних послуг та збільшити об'єми профілактичних заходів з попередження захворювань. І є пропозиція тут вставити нам пункт головним лікарям закладів охорони здоров'я другого рівня, а це значить Валентину Івановичу, Олександру Михайловичу, Ігорю Петровичу совместно укласти угоду про надання послуг травматологічного відділення. До 10 березня у мене є пропозиція. Цей проєкт рішення присутні підтримали. Далі заслухали інформацію про стан виконання програми «Доступні ліки». Майже усі гілки медицини міста та району виконали її на 100%, крім центру первинної медико-санітарної допомоги району.
Якщо брати показники на 1 вересня, ми на сьогодні план викласти вже 30%, тобто 126 тисяч. Звичайно, ми будемо писати письмо, збільшити асигнування, тому що нам, звичайно, це хоче не плати до кінця року. Тому на сьогодні в такому... Тобто, фактично, Селезньова, коли відмовилась від 480 тисяч, вона відмовилась від того року 480 тисяч, і ще й на цей рік 480 тисяч. Тобто наші мешканці регіону недоотримують майже мільйон гривень на ліки безкоштовні. А можна якось внести зміни через клопотання районної державної адміністрації збільшення цієї суми? Альона Львівна, підготуйте відмову ім'я звернення на облдержадміністрацію щодо збільшення фінансування по даній програмі. Присутні затвердили і графік виїздів госпітальної ради у громади. Заслухали інформацію про санепідситуацію станом на 21 лютого. Підсумки затвердження плану розвитку госпітального округу на 2019-2023 роки органами місцевого самоврядування. І наостанок обговорили, як виглядатиме офіційний сайт «Громадська рада». Тетяна Коваль, Артем Українічук, Бесарабія ТВ. Судимий за майнові злочини рецидивіст з зарядженим обрізом мисливської рушниці приїхав до столиці Придунав'я. Він сховав його під курткою та гуляв по місту цей мешканець району недовго. І все завдяки пильності ізмаїльських поліцейських. Правоохоронці помітили частину зброї, що виглядала з-під одягу чоловіка, та затримали його. Обріз із 5 патронами вилучили та направили на дослідження. Згідно з висновком експерта, він виготовлений кустарним способом та може застосовуватися для стрільби. Обвинувальний акт щодо порушника направлений до суду. Після завершення розгляду цієї справи стосовно нього буде прийняте законне рішення. Про це повідомили у прес-службі Ізмаїльського відділу поліції. В Ізмаїлі продовжують боротьбу із злочинністю. Аналіз даних свідчить, що заходи, які вживають правоохоронці та міська влада, в цілому дозволили забезпечити належний рівень правопорядку. Про це йшла мова на минулій сесії. Галина Величко продовжить тему. 28 лютого в ході 42-ї сесії міської ради Ізмаїлу керівник відділу поліції Роман Галкін виступив з доповіддю про стан охорони громадського порядку та боротьби зі злочинністю в місті за 2018 рік. У нас є позитивна динаміка зниження преступності. Я хочу сказати, чому так вийшло, як ми зробили, що у нас не все плохо виходить. Ну, во-первых, велике нахождення поліції нас гвардії на вулицях дає свої результати. Це видно, в місті нахождення людей в формі. Як правило, як слідство, ми бачимо, що прибіжжя знизилось почти в 2 рази по сравнению з 2017 роком. Це і їх заслуга в тому числі. Головний поліцейський Ізмаїлу зазначив, ще один важливий фактор, який сприяє зниженню злочинності – це освітлення міських вулиць і внутрішньобудинкових територій, а також установка камер відеоспостереження. В місті Ізмаїлі, дійсно, як і в іншому місті, велика робота проведена з освітленням міста. Теж позитивна динаміка і преступність. Так, яка не спить, вона бачить камеру відеонаблюдення, бачить освітлення і не намагається навіть завершати преступлення. Основні проблеми, яким поліцейські будуть приділяти увагу у 2019-му – це крадіжки та наркозлочинність. У 2018 році було викрито 88 випадків, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. У 2017-му їх було 85. Ми теж в цьому році вже почали серйозну боротьбу, проводимо обшуки, робимо певні мероприятия, і ця робота буде продовжуватися в цьому році, будемо наступати серйозно. Ми в цьому році вже проводили ряд обшуків у так званих наркобаронах з участием спецслужб з міста Одеси, для того, щоб це було все серйозно, і вони дійсно почували, що у поліції, у прокуратури, інших правоохоронних органів поки на пульсі. Роман Галкін підкреслив, що керівництво Ізмаїльського відділу поліції велику увагу приділяє навчанню і дозвіллю особового складу. Ми відкрили спортзал
з Мінським відділом поліції. Хочу сказати спасибо вам, депутатському корпусу. Я писав, що сьогодні нету, хочу йому сказати спасибо, а тому, що підтримали всі наші починання. Хочу сказати вам спасибо за те, що підтримали програму. По цій програмі виділили 200 тисяч, які в прошлому році йшли на оргтехніку. В ході обговорення міські депутати підняли питання про крадіжки на Ізмаїльському центральному ринку. Наступлення війни, тому що національні, то є більш цигані, активізувалися. Вони навіть почистили нашого колегу, звісно, вже зашили. Мені нас депутати, що лісо не знає, але вже почали потихонечку чистити. Якщо ми не встановимо об'єднання наблюдення, і ми просимо директора ринку, думаю, ми можемо протоколі обійтися, як це не вирішить. Ми можемо протоколі, щоб депутати як-то дійсвали, а то вже від 6-7 бесідом, ну, поки ніяких дійсні немає. Секретар міськради Сергій Чмига проінформував присутніх, що вже отримано підтвердження від директора ринку про заходи, які планують вжити у березні поточного року. Установка камер відеонаблюдення – це ті превентивні міри, які повинні будуть прийняті зі сторони ринку. Він нам обіцяв. Тому ми рухаємося в рішенні цього питання. Роман Галкін підтвердив, що у 2018-му керівництво Ізмаїльського ринку направлено листа, який було складено спільно з прокуратурою. Ми знаємо, де є проблема, це масове скоплення людей, їх немного тих місць на ринку. Ми просимо поставити якісні відеокамери, які будуть зчитувати ліц, які знаходяться там. Це дасть результат по цим ліцам, о яких ми зараз говоримо, і взагалі дасть результат, тому що ми хочемо запустити програму, будуть зчитуватися ліцем. Заслухавши інформацію начальника Ізмаїльського відділу поліції, депутати вирішили прийняти її до відома. За 28, проти 0. Рішення прийнято. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Басарабія ТВ. Турист з Ізраїлю намагався ввести до нашої батьківщини наркотики. Як повідомляють у прес-центрі Державної прикордонної служби, у пункті пропуску «Одеса-Авіа» під час оформлення пасажирів рейсу, що прибув в Україну з Тель-Авіва, на особисті речі одного з пасажирів спрацювала собака охоронців Держрубежу. Ретельно оглянувши багаж іноземця, правоохоронці знайшли 8 пігулок екстазі та більше 10 грамів гашишу. Наркотичне зілля вилучили, а з мандрівником продовжують проводити заходи по встановленню усіх обставин події. Увага! Правоохоронці Білгород-Дністровського потребують вашої допомоги. 28 лютого в приміщенні трансформаторної підстанції в селі Бритівка Білгород-Дністровського району було виявлено труп чоловіка, який загинув внаслідок удару струмом. На даний час правоохоронці встановлюють його особу. На вигляд чоловікові 48-50 років, зріст 175-180 сантиметрів, худої тілобудови, обличчя овальне, ніс прямий, очі темні, волосся коротке, темно-русе, губи тонкі, має легку щетину. Особливі прикмети. На пальцях у нього букви в виді тату. Можливо, в село Бритівку приїхав на велосипеді червоного кольору. Був одягнутий у чорну шапку з червоними та сірими смугами, сірий светр, чорну куртку та сині в смужку штани. Якщо хтось із жителів міста Білгород-Дністровський чи Білгород-Дністровського району знає в цьому чоловікові свого родича або знайомого, велике прохання звертатися до Білгород-Дністровського відділу поліції або телефонувати за телефонами до сектору кримінальної поліції або ж чергової частини. Телефони 068 652 4615 або 048-49-283-61. У мешканки Білгород-Дністровщини виявили наркотики. Під час проведення санкціонованого обшуку у будинку жительки одного з сіл району поліцейські знайшли та вилучили поліетиленовий пакунок з речовиною, схожою на марихуану. Висновки мають зробити експерти.
65-річна жінка раніше вже притягувалась до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Наразі їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Слідство триває. Про це розповіли у прес-службі Білгород-Дністровського відділу поліції. В Одесі на Черемушках горіла квартира у 9-поверхівці. Як розповіли у прес-центрі ДСНС, 28 лютого майже о пів на третю дня до служби 101 повідомили про пожежу по вулиці Генерала Петрова, 78. По прибуттю на місце виклику рятувальники побачили, що вогонь палає на останньому поверсі. У під'їзді спостерігалося сильне задимлення сходової клітини. Одночасно з гасінням полум'я фахівці провели евакуацію мешканців, завдяки чому врятовано 4 людини, з яких 1 дитина. На жаль, на пожежі постраждав господар квартири, який отруївся продуктами горіння. Чоловіка госпіталізовано. На місці працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Нещодавно ми розповідали про закулісні моменти життя шоу «Міс Акерман 2019». Нагадаємо, воно відбудеться у квітні місяці. Сьогодні дизайнер шиє дівчатам чарівні сукні, які на власні очі бачила Тетяна Карпенко. Яку обрати сукню, колір, тканину та фасон, аби вразити присутніх та підкреслити свою індивідуальність? З цього приводу дівчатам, які беруть участь у шоу «Міс Акерман 2019», замислюватись не потрібно. За них це зробить досвідчений дизайнер Олена Юреско. Хочу поздравити всіх жителів нашого міста з наступившою весною. Хочу відмітити, що у наших організаторів була дуже хороша ідея проводить этот конкурс весной, ведь когда любоваться красотой наших участниц, как не весной? Для меня большая честь быть второй раз частью организационной команды конкурса «Мисс Акерман». Познайомившись з конкурсантками, Олена, як досвідчений дизайнер, одразу визначилась, які їм найбільше всього будуть пасувати сукні. У проєкті беруть участь 10 дівчат. После знакомства с конкурсантками мне хотелось подчеркнуть индивидуальность каждой, их внутренний мир и харизму. Хотела сказать, что создание платья начинается с идей, которые я воплощаю в эскизах. Затем идет подборка тканей. Конечно, это очень нелегкий труд иногда бывает. В подборке тканей я стараюсь придерживаться модных тенденций этого года. Это отражается в текстуре ткани, это может быть в цвете ткани. Например, вот насыщенно-бордовый цвет в этом сезоне будет в тренде, поэтому вот одно из платьев у нас будет бордового цвета. Откроем немножко тайну. Ескізи суконь є, деякі з них вже майже готові, отож на примірку завітала одна з конкурсанток. Тут небольшое количество ескізів. Даний ескіз относится к платью, которое сегодня у нас будет на примерочке. Вот здесь голубое платьице у нас, текстуру мне не удалось передать, но ткань будет здесь жаккард, которая в этом году набирает популярности. В этом платьице у нас будет присутствовать такой тренд, как перья. Вот мы можем видеть уже воплотившееся платье с эскиза. И вы довольны на первый раз? Да, на первый раз я довольна. Сейчас вношу небольшие коррективы. И совсем скоро наше платьице будет уже готово. Данное платье, может, 2 дня уйдет времени на пошив. Нагадаємо, конкурс «Міс Акерман 2019» відбудеться 24 квітня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля. По сравнению с прошлым годом, платья в этом году будут у нас более изысканные, я так хочу сказать, более нарядные, сверкающие. Вот. В каждом платье будет присутствовать моя индивидуальная фишечка. Поэтому все, кто хотят посмотреть, приходите к нам на конкурс «Мисс Акерман». Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ.
Ось такі сюжети підготували мої колеги у перший день весни 2019 року. Ми з вами зустрінемось вже у понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре та хай щастить!